Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І зараз я вам розкажу, що нас чекає в наступній серії проєкту «Від пацанки до панянки» на новому каналі. А ви мені напишіть у коментарях, ви вже визначилися з своєю фавориткою? Хто з пацанок вам подобається більше за все? А в наступному випуску, як сказано було в анонсі, до леді доведеться викликати джентльменів. А саме, дівчата поб'ються до такої степені, що навіть охорона телепроекту не буде справлятися і викличуть поліцію. Як я й казала, в цьому сезоні буде ось така форма. І для того, щоб її отримати, дівчата повинні будуть відмовитися від своїх власних речей. І хоч в анонсі було показано, типу, деякі дівчата сумніватимуться, віддавати свої речі чи ні, і навіть будуть стояти під загрозою вигону, але насправді всі дівчата віддадуть свої речі за цю форму. А як вона вам? Красива, не красива? І так, як я й казала, в цьому сезоні буде той самий дворецький. А ви мені напишіть у коментарях, яка пацанка вам подобається більше за все. Чи ви обрали вже свою фаворитку? Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!